Україна героїчно протистоїть усім катівським знущанням та спробам знищити нашу державу. У росіян нічого не виходить і не вийде, як завжди. Хоча єдине, з чим вони справляються, це ще більше осоромлювати себе і свою недокраїну, ще більше розвалювати свою квазідержаву і забезпечувати своїм нащадкам ганебне і потворне майбутнє. Ви дивитесь Кременчуцькі новини, ми розпочинаємо. Жорстка війна російських окупантів проти України знов забрала життя гідного та вірного своїй державі військового. Сьогодні Кременчук провів в останню путь захисника України Олександра Захарченка, який до останнього відстоював свободу та незалежність батьківщини. На прощанні були наші журналісти. Йому був всього лише 31 рік. Він мав плани на майбутнє, які повинні були втілитись у життя після перемоги України. Хоробрий, незламний, гідний та вірний своїй державі військовий. Жорстока війна, розв'язана російськими загарбниками проти України, продовжує забирати життя українців. Сьогодні Кременчук попрощався із захисником України Олександром Захарченком, який захищав свободу та незалежність рідної батьківщини до останнього подиху. Сьогодні наше місто проважає в останній путь старшого солдата Захарченка Олександра Володимировича. 27 квітня він загинув, обороняючи місце Ізюм, Харківська область. Тривалий час ми не змогли б забрати його тіло, але знайшлись волонтери, які допомогли доставити тіло до нашого міста. На жаль, на превеликий жаль, його мати зараз знаходиться в Донецькій області, в окупації, і вона не змогла попрощатися зі своїм сином. Олександр Захарченко проходив військову службу за контрактом з 2017 року. Був гідним солдатом. У військового були мрії. Він мріяв про те, що він приїде до нашого міста в Кременчуг. Вже підшукував собі хатинку, він хотів десь під нашим містом, щоб було якесь господарство. Та жениться, але ворожий снаряд обірвав життя Олександра Володимировича. Вічна йому пам'ять, зі скорботою ми проважаємо його сьогодні. В останню путь кременчужани провели героя, ставши на коліна та схиливши голови. Поховали загиблого героя з військовими почестями на Алеї Героїв Свіштовського кладовища. Валерія Лисенко, Іван Каченко, Кременчуцькі новини. Кременчужани є всюди. Сьогодні наше місто отримало гуманітарну допомогу для дітей, яку зібрав почесний консул Монголії в Україні Едуард Рубан. Детальніше розкажемо у нашому наступному матеріалі. Вкотре можна переконатися, що колишніх кременчужан не буває. Почесний консул Монголії в Україні Едуард Рубан у дитинстві проживав у Кременчуці. І тому у такий непростий час для України пан Рубан вирішив особисто допомогти кременчуцьким дітям та дітям переселенців, які знайшли прихисток у нашому місті. Він зібрав гуманітарну допомогу – дитяче харчування, одяг, засоби гігієни. Вантаж оперативно везли в Україну за кордону і доставили в Кременчук завдяки допомозі народного депутата України Юрія Шаповалова. Я знаю про те, що Юрій Анатолійович ніколи не відкаже, звернувся до нього з просьбою. Действительно, он помог. Забрали ее на границе, в течение суток привезли сюда, значит, и она оказалась в Кременчуге. Поэтому я хотел бы от лица Эдика, от лица собственного поблагодарить Юрия Анатольевича. Да, большое спасибо. Юрій Шаповалов щиро подякував за підтримку та турботу про дітей. Адже діти – це наше майбутнє. І надзвичайно важливо забезпечувати малечу всім необхідним, навіть у такий непростий час. Ми благодарні Едуарду за допомогу. Да, ми знайомі. І якраз важливо, знаєте, як говоряться, друзі проявляються в біді. Да, совершенно. Тому спасибо большое йому за допомогу Кременчугу, за помощь маленьким кременчужанам, и не только, потому что здесь очень много переселенцев, которые приезжают из Харькова, сегодня из Луганской, Донецкой области, в общем-то, по сути, со всей Украины сегодня. Работаем, стараемся делать все возможное для того, чтобы обеспечить деток, обеспечить переселенцев всем необходимым в это тяжелое время. Поэтому спасибо большое, передавайте привет, мы благодарны.
Це лише перший вантаж, і у подальшому наше місто готове і надалі приймати гуманітарні вантажі, щоб надавати допомогу тим, хто її потребує. Хочу завірити, що ця допомога попаде по назначенню. Обов'язково ми формуємо набори спеціально для сімей з дітьми, і всі, хто нуждаються, обов'язково цю допомогу отримають в ближайше время. Благодарна за те, що така можливість є у вас, і, звісно ж, не будемо відмовлятися, якщо такі можливості будуть ще. Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Щодня міський голова Віталій Малецький звітується перед громадою про те, чим жив Кременчук у попередній день. Як приклад, вчора у місті народилось четверо немовлят. 42 продуктових набори видано переселенцям. 167 одиниць комунального та приватного транспорту курсувало на міських маршрутах. Чим ще 75-й день війни увійде в історію Кременчука – у наступному матеріалі. У Кременчуці в єдиній інформаційній базі даних внутрішньопереміщених осіб станом на 9 травня зареєстровано 21 897 осіб. Про це повідомляє міський голова Віталій Малецький у своєму звіті на сторінці у Фейсбук. Вчора до Центру тимчасового розміщення Кременчук звернулося 20 переселенців. Усі були розселені. Всього з початку війни у центрі отримали допомогу 13 538 громадян. За попередню добу видано 42 продуктових набори. За весь період роздали 12 200 харчових комплектів. Для отримання допомоги необхідно звертатися на гарячу лінію «Гуманітарний Кременчук». За весь час було прийнято 15 396 дзвінків. За попередню добу – 114. Міський голова Віталій Малецький зауважує, для потреб переселенців, що проживають у центрі тимчасового розміщення Кременчук, наразі необхідні матраси, ковдри, подушки, постільна білизна, продукти харчування, підгузки, засоби гігієни та побутова хімія, посуд, весняний одяг та взуття. Також запрошують долучитися до лав волонтерів, які там працюють. За минулу добу у Кременчуці народилося четверо немовлят. У Кременчуці 22 024 дитини перебувають на дистанційному навчанні. У їх числі 790 з родин переселенців. 53 людей, постраждалих від війни, лікуються у медичних закладах Кременчука. Що стосується роботи комунальних підприємств, то 10 бригад КП «Благоустрій Кременчука» працювали у парках та скверах міста, косили траву, видаляли аварійні дерева. Автопилососи та бригади прибиральників КТП 1628 звільняли міські території від сміття. Шляховики-ремонтники КП ШРБУ виконували роботи з утримання дорожньої інфраструктури. Фахівці КП «Теплоенерго» проводили профілактику тепломереж. Працівники Кременчукводоканалу забезпечували нормальне функціонування водопроводів та міської каналізаційної системи, відповідність води державним санітарним нормам. На міських маршрутах курсували 41 тролейбус, 8 комунальних автобусів та 118 автобусів приватних перевізників. Також міський голова Віталій Малецький наголосив, у жодному разі не ігноруйте сигналів тривоги. Адже минулої доби сирени лунали тричі. Ворог наносить ракетами удари по українських містах. Тому за сиренами відразу йдіть в укриття. Від цього залежить ваше життя. Вікторія Пальчик, Кременчуцькі новини. Волонтери та працівники професійно-технічного училища номер 26 щодня докладають максимум зусиль для допомоги військовим та вимушеним переселенцям. Ремонт автомобілів, виготовлення куленепробивних плит та перископів, робота на кухні. І це ще не весь перелік допомоги, яку надають на базі ПТУ. Чим ще допомагають військовим та переселенцям – дивіться далі. Робота на харчоблоці, збір індивідуальних аптечок військовим, виготовлення лавок з піддонів в укриття. І це не весь перелік щоденної роботи волонтерів та працівників професійно-технічного училища номер 26. На базі навчального закладу проводиться чимало робіт задля допомоги нашим захисникам та вимушеним переселенцям. На сьогоднішній день всі працівники і всі волонтери, які були задіяні для Збройних сил України, для тероборони, для переселенців, продовжують свою працю. Я дуже вдячний всім працівникам професійно-технічного училища, містянам за те, що всі разом ми робимо все, щоб була швидша перемога. У навчальному центрі ПТУ номер 26 ремонтують пошкоджені авто військових. Олександр Толмачов працює з ранку до вечора, аби наші захисники мали змогу користуватися своїм автомобілем якнайшвидше. Завдяки щоденній роботі було відремонтовано вже 3 автомобілі. Тиждень автомобіль цей готовий. Встановлена і заміна бамперів,
передні рішотки, рісничок. Також проведена заміна фар, підфарника, виконані ремонтні роботи, пов'язані з регулюванням і налагоджені системи, а саме регулювання світла фар. Також виконані кріпільні, мастильні роботи. В даному випадку цей транспортний засіб готовий для подальшого використання. Ремонт займає небагато часу, але без потрібних запчастин та апаратури процес значно затримується. Тому, хто може допомогти потрібними матеріалами, працівники ПТУ номер 26 та військові будуть вдячні. З постачанням запчастин зараз в воєнний час є проблема. Для виконання робот, для встановлення бамперів і всіх пластмасових деталей є спеціальні паяльні станції, які скорочують час. Наприклад, ця робота зайняла одну годину, а так півдня. Ми можемо також надавати послугу по шиномонтажу. А це мається на увазі. Ми можемо балансувати колеса, рівняти диски, виконувати шиномонтажні роботи. Ну, для цього потрібно нам так званий розходник. З початком повномасштабної війни Денис Сілинник вирішив докласти максимум зусиль для допомоги військовим. Саме тому чоловік щодня виготовляє пристрої, які рятують життя нашим захисникам – перископи. Завдяки нашій роботі вже виготовлено більше 1400 перископів. Навколо мене зібралась невеличка команда, яка працює, допомагає у виготовленні перископів. Працюємо напряму з військовими, тобто ми відправляємо не на волонтерські центри, а безпосередньо військовим відправляємо. Перископ складається з основних частин. Це кутики, які ми друкуємо на 3D-принтері, сантехнічна труба 50 мм, пластикові стяжки та дзеркала. Все дуже примітивно, система двох дзеркал під 90 градусів, але воно дозволяє нашим військовослужбовцям наглядати за бойовими діями за укриття. Тобто не потрібно висовувати голову та не нести загрози своєму життю. Аби захистити військових від ворожих куль, на базі ПТУ номер 26 виготовляють плити для бронежилетів. Більше 100 куленепробивних плит виготовили у навчальному закладі. Кожна плита, яку ми виробляємо, робимо з ресор, кожна плита відстрілюється, тільки потім вона пакується нами і надається людині, яка буде іти захищати нашу батьківщину. Складність в тому, що метал непростий. Ресора вариться, вона може тріснути, її може повести, тому треба витримувати технологію зварювання, дати металу трошки, щоб він вичах, і потім вона зварюється, потім обробляється. Ну, метал непростий, їх прострілюють, вона тут буває таке, допустим, перевіряється на якість сам метал і перевіряється на якість наші шви, які ми варимо. Я думаю, що учні, які в майбутньому до нас прийдуть, а війна рано чи пізно вона закінчиться. Учні прийдуть наші учні, прийдуть учні ті, які переселились в наше місто. Хто залишиться жити тут? Ми раді їх бачити завжди тут. Також на базі ПТУ номер 26 існує швейний цех, завдяки якому наші захисники мають потрібні їм речі для оборони та захисту нашої держави. Марина Литвиненко щодня працює та виготовляє все, що потребують військові. Все, хто з якою проблемою приходить, ми всі проблеми вирішуємо. Кому шлем? В інтернеті дуже мало інформації, тому ми як-то сами делаем. Ремонтируем, перешиваем. Принесли. Это вообще, я так понимаю, для охоты. Но его нужно переделать для того, чтобы он был офицерским. Мы начинаем карманчики переставлять с одного места на другое, чтобы человеку было удобно. Сейчас проблема у нас с материалом. Все, что было, мы повышивали, а вот материалов мало. Для вимушених переселенців на базі спортзалу ПТУ номер 26 зробили центр тимчасового проживання. З початку повномасштабних бойових дій близько 700 людей отримали дах над головою. Ми даємо їм повний пансіон, тобто трьохразове питання, завтраки, обіди, ужини. Да, люди працюють. Ми привлекаємо їх для роботи в 26-е училище в качестві волонтерів. Вони працюють, у нас самі графік дежурств составлен, самі моють поли, самі за собою стирають, самі виносять мусор, самі готують пищу, тому скучати ми їм теж особо не даємо. Здесь люди живуть повноцінною життю. Ну, благодаря тому, що нам предоставили це поміщення, і ми як можемо о них заботимося. Разом до перемоги, по-іншому ні. Да, вместе ми сила. Сергій та Володимир приїхали у Кременчук з Харкова. Наразі чоловіки допомагають іншим волонтерам у центрі проживання. Коли почалося наступлення зі сторони Російської Федерації на город Харків, ми в течение ще 11 днів где-то знаходились в городі Харкові, виходить, ми з одного району, ми два друга.
Вот. Ну и прятались там по подвалам, по метрополитену. Ну а потом, короче, невыносимо стало находиться, и мы приехали в Кременчуг. Пані Парасковія вирішила поїхати з рідного Харкова через постійні обстріли міста російським агресором. Наразі жінка проживає у тимчасовому гуртожитку на базі ПТУ номер 26 і дуже вдячна волонтерам за допомогу. Почалось до нас достали, коли вже ми тоді уїхали. Ми дуже довольні, тому що так фінансово у нас на більше немає, а так нас устраюють ці сотрудники хороші. Все очень дружно, все дружим. Люди в такому положенні сейчас стали добрее. І поки професійно-технічне училище номер 26 працює як гуманітарний центр, навчальний процес для студентів триває дистанційно. У той же час педколектив ПТУ сподівається на скорішу перемогу та з нетерпінням чекає на абітурієнтів. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Кременчуцькі комунальники продовжують підтримувати належний стан дорожнього покриття та засаджувати місто прекрасними квітами. Працівники КП «Благоустрій Кременчука» засаджували квіткову змійку, а спеціалісти КП ШРБУ проводили ямковий ремонт по вулиці Київській. Про їхню роботу більше дізнайтесь у сюжеті. Кременчук – місто квітучих алей та працьовитих людей. В теплий весняний день кременчуцькі комунальники продовжують підтримувати належний стан дорожнього покриття та засаджувати місто прекрасними квітами. Сьогодні чарівниці комунального підприємства «Благоустрій» Кременчука оживляли славнозвісну квітучу змійку в районі центрального ринку. Працюємо на вулиці Першотравневій, так звана наша в простонароді клумба називається «Змійка». Дві бригади сьогодні працює тут. Висаджуємо однорічки. Однорічні рослини висаджуємо агератум і чорнобривці. Підготували клумби, перекопали, заволочили, зробили малюнок. У нас дизайнер зробив малюнок. І висаджуємо. От уже на даний момент 2000 висадили. Це квіти вирощені нашими дівчатами в теплицях. Так що своїми силами стараємося, щоб наш город був квітучим. В епоху щирого патріотизму флористи підприємства вирішили засадити клумби символічними квітами, аби і в Кременчуці на кожному кроці майорів прапор України. Сьогодні більш простіше візерунок, але тим не менш, все одно буде воно яскраве, кольорова клумба буде, як жовто-блакитна, а гератум буде голубенький, чорнобривці жовтеньким. Так що для нашої України все робимо. Хоч так, но стараємося. Тим часом на іншому кінці міста спеціалісти комунального підприємства «Шляхове ремонтно-будівельне управління» проводять ямковий ремонт вздовж вулиці Київська. Допомагає ремонтникам в цьому сучасна дорожня фреза. По вулиці Київська проводиться поточний ямковий ремонт за допомогою фрези «Вірбінг Груп» двохметрової. Задіяні також самоскиди, фронтальний погрузчик і бригада працівників. Сьогодні ми знімаємо асфальтно-бетонне покриття, пізніше ми будемо проводити асфальтування. Лише за сьогоднішній день комунальні підприємства зробили багато корисного для нашого міста, аби ми та наші гості змогли наповну радіти весні у чистому та прекрасному Кременчуці. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Допомагати, допомагати і ще раз допомагати. Здається, саме за таким принципом працюють волонтери молодіжного парламенту Кременчука. У стінах їхнього офісу пройшов черговий безкоштовний майстер-клас для маленьких переселенців. Як усе було, дивіться далі. Кременчужани не залишаються осторонь і роблять усе для того, аби допомогти тим, хто постраждав від страшної війни. Милі чобітки з різнобарвними квіточками. Такий майстер-клас від педагогів будинку дитячої та юнацької творчості вкотре відбувся у стінах молодіжного парламенту Кременчука. Майстер-клас на традиційній техніці акварель з восковою крейдою. Майстер-клас розрахований для дітей віком від 9 до 15 років, для дітей-переселенців. Вивчаємо побудову, як правильно розташувати на форматі, щоб композиція гарно виглядала. Потім діти приступають після роботи в простому олівчика, вони приступають до воскової крейди. Після воскової крейди вона щільна, не пропускає фарбу, і ми починаємо працювати акварелю. Акварель у нас легенька, полюбляє водичкою, і у нас зображення буде таке напівпрозоре і яскраве. Організовують таку творчу реабілітацію для дітлахів волонтери молодіжного парламенту Кременчука. Також вони закликають усіх бажаючих долучатись до таких зустрічей, адже майстер-класи проводитимуть і надалі.
Сьогоднішнє заняття проводиться в рамках програми «Територія дружня для молоді». Організаторами є молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжної організації за підтримки Кременчуцької міської влади. Участь взяли всі бажаючі, діти, батьки, яких заповнили анкету на сторінках молодіжного парламенту Кременчука. Ми надалі плануємо продовжувати проведення майстер-класів та тренінгів для дітей та молоді та запрошуємо долучатися до нас. Творча реабілітація – це саме те, що потрібно зараз дітям, які зазирнули в очі війни. Так вони занурюються у світ чогось казкового і фантастичного, забуваючи на мить про літаючі над головою ракети. Мені дуже сподобався майстер-клас. Я сьогодні малювала чобітки, в яких ростуть квіти. Я прийшла сюди, щоб нарисувати. Мені дуже цікаво. Рисували чобіточки українські. Вообще, мне все понравилось, классно. Мы сегодня пришли на мастер-класс, чтобы нарисовать картину. Мастер-класс был цікавым. Я занимался малюнком, малював его восковыми олівцями, фарбами та простим олівцем. Ми перший раз на такому мероприятии. Приїхали ми з Краматорська, Донецької області. Узнали ми через телеграм-канал. Там все було. Мама заповнила анкету, і от ми сюди прийшли. Волонтери молодіжного парламенту Кременчука з усіх сил допомагають переселенцям. Велике серце і бажання допомогти. Їхній головний двигун – благочинство. Дякуємо. Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Наші військові мужньо та професійно захищають рідну землю. На їхню долю випадає чимало випробувань, але вони героїчно виконують надскладні завдання на полі бою та не залишають ворогу жодного шансу. Ми дякуємо вам і віримо у вас. Слава ЗСУ! Слава Україні!